бути максимально обережним і уважним за кермом під час керування транспортним засобом своїм. От, і особливу увагу необхідно приділяти на місцях, де йде вивіз болота з полів, також дотримуватись інтервалу і дистанції, так як проїжджа частина в будь-який момент може бути слизькою. Готовим до зими має бути не лише водій, але й його автівка. Власникам транспортних засобів провести заміну коліс на зимову резину, також для того, щоб не замерзла вода в системі, замінити воду на антифриз.